У дитячому розважальному центрі Тернополя рятувальники проводять урок безпеки. Для цього дитячу зону поділили на три локації – пожежогасіння, піротехніки та психологів. Кожній дитині видали посвідчення юного рятувальника. У ньому за правильні відповіді на кожній локації ставлять відмітку. На першій локації викладач служби цивільного захисту Юрій Осуховський розповідає про пожежну безпеку та показує, як користуватися вогнегасником. Підходимо до пожежі за 1,5-2 метри, видьорюємо захисну чеку. І зараз не боятись, добре? Є? Казка. Бо я хочу в майбутньому стати пожежником. Ремінь той тяжкий, а казка ще більше. А тут дітям розповідають правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Це робить начальник відділення групи піротехнічних робіт Артем Хом'як. Ми стараємось подати якісну інформацію дітям про вибухонебезпечні предмети, про поводження з ними, що в жодному разі не потрібно підходити до них, чіпати, переносити, транспортувати. Потрібно повідомити дорослих або зателефонувати у 101 або 102. Тоді приїдуть спеціалісти, спеціально навчені люди. Я дізнався, які бувають міни, чи важка пожежна форма, чи важкий бронежилет. І познайомився з саперами, з пожежниками. На локації психологів діти малюють на тему пожежної безпеки. Ми малюємо вогнегасник, бо ми маємо отримати ще одну галочку і підемо приз. Після того, як діти отримали всі відмітки в посвідченнях юного рятувальника, вони обміняли його на подарунок. Це наклейки, зошити та комікси про пожежну безпеку, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, захід організували до Всесвітнього дня цивільної оборони, який відзначають сьогодні. Питання безпечної життєдіяльності актуальне завжди, а особливо в умовах війни його актуальність і важливість зростає. Особливо поведінка при виявленні вибухонебезпечних предметів стає актуальною, адже на території України вже більше року триває війна, і такі речі, як міни, гранати, бомби і інші вибухонебезпечні предмети можуть траплятися на усій території України. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.